Я знаходжуся в одному з найкрасивіших місць в Карпатах, під Шпицями взимку. І зараз я вам розкажу, як ми сюди дійшли. Жарко просто капець. А на цей бік Шпиці. Сюди цим ребром спуститися. Якщо чесно, то я вважаю Шпиці переоцінене місце. Панорама на заборонені, на жаль, Мармароси. Виперлися на ребра. Це буде досить небезпечний спуск, тому що можуть бути лавини. Там були великі снігові надуви, стрімкий схил. І підіть, заваріть собі чайку. Слава Ісу, ми знаходимося в самому серці Гуцульщини, в селі Бистрець. І звідси стартує наша сьогоднішня подорож на Чорногірський хребет в сторону полонини Гаджина і гори Шпиці. Сьогодні прогнозують класну погоду, а ще сьогодні 1 березня, тож почалася календарна весна і ми вирушаємо в нашу першу весняну подорож в Йодогорбів. Сьогодні ми стартували в 7 годині, і це достатньо пізній вихід, але ми раніше не могли приїхати, зважаючи на комендантську годину і всяке таке. Ми не доїхали до кінця дороги і старту маршруту, тому що дорога в Бистрець просто жахлива. Ледь не вбили машину, так що з низьким кліренсом взимку навіть сюди не пхайтеся. А про те, як ми оформлювали дозвіл на перебування в прикордонній смузі, як ми проходили блокпост, я розкажу в кінці відео. Тож додивіться його до кінця. Зате ось там сонячне проміння вже так добряче освітлює матінку Чорногору. Тож погода сьогодні обіцяє бути фестфайною. Ми дійшли до краю і тут починається наш підйом догорі. Влітку до цього місця доїжджають машини, але зараз тут тільки позашляховики. Тобто сюди нам не вдалося доїхати, далі ми переходимо мостик і попри кафличку йдемо догорі. Ось там, бачите, гора Бребенескул і Кізі Улоги виглядає дуже епічно. Перший підйом подолали. Це було кешко, тому ми починаємо стриптиз, переодягаємося, аби було трохи легше йти далі, бо далі теж буде догорі. Переоділися і так легше, йдемо далі догорі. По таких дрібничках, як десь зійшов сніжок, пробилося деревце, видно, що весна приходить в Карпати. Знаєте, це була дуже тяжка зима, не всі її пережили, але все ж таки весна прийшла, і це вкотре доводить, що після
найтемнішого часу у добі починається світанок. І він все ж таки настане. Я дуже хочу, щоб ми теж дочекалися цього світанку. Ми вже дійшли до Білий Слон Гаджина. Це такий файний притулок в дуже крутому місці, де можна відпочити і гарно сходити в горбички. І ще цікаво, що саме тут в Гаджині, трішки вище Білого Слона, був один з перших туристичних притулків в Карпатах. Точніше, цих притулків було два. Один перший такий простіший, а другий більш комфортний. Історія цих туристичних притулків така ж сама, як історія інших туристичних притулків в Карпатах, тобто вони не пережили Другої світової війни. І оце хлопці там з Білого Слона відроджують цю традицію, яку ми втратили 100 років тому. До речі, першим доглядачем притулку був місцевий гуцул на прізвище Попівчук. І коли я цю інформацію прочитав, стало дуже цікаво, бо ви знаєте цю дискусію, як правильно називається гора Піп-Іван, Поп-Іван чи Чорна гора. Багато людей говорять, що Поп-Іван не може бути одним словом написане, тому що такого немає. Але от Попівчук, тобто син попа, Поп-Іван і Попадя, вони всі написані одним словом. Тобто дискусія про те, як насправді називається вершина, залишається відкритою. Друзі, дійшли ми до одного дуже історичного для мене місця. Саме в цьому місці, орієнтовно років 20 тому, я вперше в житті в горах не зміг. Щоб ви собі розуміли, снігу тут було по груди. І відстань метрів 300, це вже була наша остання відстань, яку ми з села топтали, ми йшли десь годину. І дійшовши до цього місця, зрозуміли, що далі смислу йти нема. Якщо ви зараз бачите тут дорогу, оцей кут, тоді дороги не було, тоді був просто сплошний схил. І от реально сніг був ще глибший, ніж по груди, просто знизу він утрамбувався і ми провалювалися тільки по груди. От така от історія. Ми підійшли до такого мальовничого місця. Ось там вище буде поворот праворуч на полонину Гаджина, але наш маршрут пролягає прямо. Ось там, до речі, видніється гора Ребра, і багато хто з цього місця плутає, каже, що це шпиці, але це не шпиці, це такі вершини Ребра. Виглядає вона надзвичайно красиво і могутньо, особливо взимку.
зайшли в ліс. Зараз йдемо до Довбушевої криниці, а далі у Верхню Гаджину. Тут так, знаєте, з одного боку потемнішало, тому що погода яскрава, але з іншого боку цей ліс додає певної містики. Особливо взимку, коли ти не бачиш, як оця вся земля роз'їжджена автомобілями і транспортом. Ми дійшли до Довбушевої криниці. Тут багато різних культових релігійних споруд. Внизу тече потік Мреї. І я щиро вважаю, що цими спорудами люди зіпсували це місце. Це така капличка. І сьогодні неділенька, сітенька. То зайдемо, трохи помолимося. Проте, попри те, що я є християнином, я не вважаю, що ця вся затія є доброю. І не вважаю, що християнство – це та штука, де треба робити культ речей і притримуватися фетишизму. Можна просто любити природу, як творіння Бога. Алілуєчка. До речі, гуцули вірять, що як з Мреї попити води, то голова не буде боліти, бо тут дуже цілюща вода. Зараз в мене трошки такий стан розгерметизації. Так що поп'ю. І сподіваюся, голова не буде боліти, буде ясна, як сонячна днина в Карпатах. А тут нижче є така ціла ванна, в якій, певно, що купаються ті, в кого не тільки голова болить, а й все тіло. Бо якщо Довбуш тут пив воду, то всім теж треба її попробувати. Ваше здоров'я. Сила повалила! Чую! Ох, зараз забіжимо на шпиці за одним ривком. Дивіться, будь ласка. Випалений смереці хрест. Скажіть, це точно християнство? Чи це якесь язичництво, окультизм, сатанізм? Хіба не треба берегти природу і ставитися до неї з любов'ю? Якщо чесно, то такі речі нічого хорошого про авторів не говорять. Вийшли у Верхню Гаджину і перед нами вже відкрився краєвид на шпиці. Ось вони там знаходяться. А ліворуч це гора Ребра. Хотілося б сьогодні вийти на шпиці, вийти на Ребра і сюди цим ребром спуститися. Але побачимо, як то буде, бо ми йдемо просто повільно. От. Пізно вийшли. І ще оцей стрімкезний підйом на шпиці нас чекає. Якщо дуже виснажить, то спростимо собі життя, тому що завжди треба мати запасний план, який спростить тобі життя. Цей хребет кедруватий погоривка, і він впирається десь там вгору Бребенескул. Праворуч бачимо Ребра, і ще праворуч там шпиці. І по суті оцей горб
Це теж якийсь відрог шпиців. Гаджину за це і люблять, за отакі котли, які є результатом діяльності льодовиків. Колись льодовик оце йшов і проробляв такі улоговини. В альпінізмі це часто називають цирк. І виглядають ці котли Чорногори дуже красиво. Гаджинський один з моїх улюблених, ще якщо так пригадати, гарний котел такий є між Говерлою і Брескулом. Також там, де Несамовите під Туркулом. Цей котел, наступний, де Кізі Улоги. І між Менчулом і Вухатим Каменем. Там теж дуже класний котел. І насправді мені цікавіше отакі рельєфи досліджувати, ніж просто вкотре пройтись по Чорногорі. Адже Чорногора нижче попсових маршрутів все ще приховує дуже багато цікавого. В 11:30 годині ми дійшли сюди до Шпиць. Зараз тут перекусимо, трошки поїмо, почилимо і будемо йти догорі. Ми посиділи, відсвяткували Рунчин день народження. Так що напишіть в коментарях під відео много літа для нашого улюбленого Руні. Зараз будемо йти догорі, але на Шпиці цього року підйом іде ось так, туди нагору, і відтак уже виходить на хребет. Цього року підйом іде значно правіше традиційного, але нічого, стежка туди, то ми зараз будемо робити в'йо до горбів. Я не можу. Жарко просто капець. Сонце смалить. У мене, напевно, після цього походу будуть отакі, як в єнота, засмага. Буде прикольно. Минулого року ми сюди йшли. Було так холодно і такий вітер. А цього разу це просто капець. Сонце смалить. Можна загорати, так що весна вже близько. Ми практично дійшли на гори Шпиці. Ось. Перемичка ще метрів, може 100. Далі будемо підійматися і додатково виходити на ребра, як дасть Бог. На годиннику 13:10. Ще сюди ми нормально вийшли. Спускатися, підозрюю, будемо по темряві, тому що зимою сніги, зимою все уповільниться. Влітку так забіг і все класно, а тут буде все повільно. Але нічого. Я все ж дуже хочу отим ребром спуститися вниз до тих озірець, про які знімав відео. До речі, відео можете подивитися ось тут. Виходимо на хребет і момент істини. Зараз подивимося, яка краса нам відкриється на інший бік. Ось тут уже видніється Туркул. Бачите?
Ось та гірка Туркул. Там під ним озеро Несамовите. І далі починають відкриватися інші вершини. Ось. Ви вже бачите, напевно, Говерлу. Бачите Петрос. Бачите Брескул та інші вершинки Чорногори. Надзвичайно красиво. Вон це Говерла, там лівіше Петрос. І навіть на горизонті шматочок Свидовця видно. Супер краєвид. А на цей бік шпиці. І вони не такі красиві з цього боку. Вони значно красивіші. Ось там внизу, в Гаджині, звідки ми підіймались. Хоча тут вони теж прикольні. Якщо чесно, то я вважаю шпиці переоцінене місце. Ні, тут, звісно, прикольно, класно, але багато є кльових місць в Карпатах для багатьох початківців. Це таке якесь досягнення або мрія побувати на шпицях. І тут нічого поганого немає. Але якщо ви хочете далі розвивати тему Карпат, то знаєте, що є десятки місць, які не поступаються красою шпицям. Просто треба пошукати, почитати про це або подивитися відосики на каналі Капітан Дземброня. До речі, прямо в цей момент покладіть лайк цьому відео, прокоментуйте під відео, напишіть 5 слів для того, щоб його краще алгоритми просували, більше людей побачили, а також поширте серед 10 своїх друзів. Це гуцульське послання щастя. Передай 10 друзям. Вийшли на хребет, позаду ребра, і нам треба зараз туди перейтися, вийти на вершинку і почати спуск.
14:35. Ми виперлися на ребра. Позаду нас Чорногірський хребет. І сьогодні просто прекрасна видимість, видно Чорногірський хребет. Ось там праворуч Говерла, Петрос. Зліва від Петроса Свидовець, Близниця. Там, напевно, що Апецька, а праворуч від Апецької ще якийсь хребет. І я підозрюю, що це Красна, тому що навряд чи звідси можна побачити Боржаву. Але якщо можна, то напишіть. А праворуч від Говерли видніється Гаргани. Чудово видно Хом'як. Так, десь ось тут. Хом'як, Синяк, Довбушанка, Ведмежєк і аж до Сивуль. І сюди вже пішли західні Гаргани. Ліворуч від Говерли видніються західні Гаргани. А сюди відкривається шикарна панорама на заборонені, на жаль, Мармароси. Такі красиві, особливо взимку, і такі недоступні. Тішуся, що коли було можна, в свій час я багато находився мармаросами, і на каналі є відео про мармароси, так що зараз можна то все подивитися. А ми зараз на найнижчому 2000-нику українських Карпат, на горі Ребра. І звідсіля ми зараз будемо падати ліворуч, вниз, в котлован під Ребра, а далі в Гаджину. І будемо йти додому. Потрохи прощаємося з Чорногорою, з цими неймовірними краєвидами. Дякуємо Боженці за погоду. Сьогодні було просто фантастично. І в Йодомів. Ось тут сліди спуску вниз. І нам треба зійти аж туди. Там можете теж бачити сліди. І вниз туди до лісу. Це буде досить небезпечний спуск, тому що можуть бути лавини, карнізи і всякі інші речі. Тож я на цю камеру не буду знімати. Буду знімати суто екшен без слів. Погнали! I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. But it's not what it seems, man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean, got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? За 25 хвилин ми спустилися в це чудове місце, в цей такий цирк під горою Ребра. Ось там Ребра знаходяться. Виглядає це дуже велично, насправді. І подивіться, які прикольні такі заструги, не знаю, як це називається, утворення з льоду на цій вершині. Дуже класно виглядає.
Є трішки вітерець, але бачите, я без рукавиць і мені не холодно. Так що весна, як то кажуть, близько. До речі, це не зовсім весна, тому що по календарю, так, сьогодні 1 березня, але є ще астрономічна весна. Це коли 20 березня, якщо не помиляюсь, напишіть в коментарях детальніше. А ще є метеорологічна весна. Це коли вже реально прийшло тепло. Але я вам скажу, що навіть календарна весна так добряче стукається до нас в гості. І це чудово. А ну зараз покладіть, будь ласка, це відео на паузу і підіть, заваріть собі чайку. Будемо разом пити чай в такому величному місті. Він смакуватиме просто фантастично. І я вкотре рекомендую вам спробувати мій улюблений чай, міг чаю. Це продукт, зроблений з душею. Смак Карпат. І завдяки міг чаю, я думаю, навіть попри те, що втомлений, але зможу добігти донизу і нормально доїхати додому. Всі посилання будуть в описі до відео. Заходьте, купуйте і насолоджуйтесь. Ваше здоров'я! До речі, в цьому місці дуже багато озірець, як я вже казав. Ось там одне знаходиться. Ось там. За цим горбичком вище. І на тій полянці 2 або 3 озера. Тож поки я провалююся в сніг по коліно, рекомендую вам знову подивитися моє відео про озера в Гаджині. Гаджина з гори, орієнтовно кудись туди. Ми маємо спуститися і вже тими лісами в Бистрець. Стежки немає, сонечко сідає і не хотів би я в таких дєбрях лишитися в темну пору. Тож спускаємося вниз, щоб все було ок. Тільки но спустилися з цього прямовисного схилу. Ну, чесно кажучи, таке собі місце. Там були великі снігові надуви, стрімкий схил. І спускатися місцями було і важко, і стрьомно. Але нічого, ми це зробили. Бачите, це вже фактично верхня Гаджина. І ми сюди спустились, вийшли на сліди. І зараз залишається дійти туди в край, до лісочка. Ми сонечко догнали.
Трошки перекусили, перевели подих і спускаємося вниз. Сонечко вже зайшло і зараз почне відчутно холоднішати. Зараз 16:50. Десь, я думаю, за годинку буде темно, а нам спускатися десь до 2 годин. Тож, все як завжди. Все як завжди в наших подорожах. Але нічого, помаленьки дійдемо вниз. І я вам розкажу про цей похід, який був надзвичайно мальовничим, але дуже виснажливим. – 18:10, 17 кілометрів і ми нарешті спустилися в Бистрець. Це була дуже важка подорож. 17 кілометрів взимку і ще десь кілометр до машини, тобто буде приблизно 18 кілометрів. І ми повністю фізично і морально виснажені. Тож висновки походу, спорядження, яке ми використовували, а також інформацію про те, як ми проходили блокпост, як оформлювали заявку, я розкажу в іншому місці. Ну що ж, нарешті можу підбити підсумки походу. Що вам сказати? Маршрут мрії, який хотів пройти дуже давно, в ідеальну погоду. Що може бути краще? Тішуся, що нам таки вдалося, і Боженька, напевно, в той день був за нас. Хочу подякувати всім спонсорам каналу, всім, хто підтримує на Ютубі, на Патреоні, на BuyMeACoffee, чи закидає гроші на картку Приватбанк чи Монобанк. Приєднатися до цих неймовірних людей можна за реквізитами в описі під відео. Також в описі буде багато посилань, промокодів, знижок, корисних статей, трек на маршрут, так що заходьте і користуйтеся на здоров'я. Про спорядження. Ми з собою брали, по суті, все, що потрібно для такого походу, тому що Чорногора на межі зими і весни – це дуже непрогнозована територія. Тож у нас були і снігоступи, і кішки, і льодоруби. Але ми їх не використовували, тому що стежка була втоптана, не було ховсько, льоду не було, і потреби якоїсь в цьому всьому теж відповідно не було. Але краще мати з собою ці всі речі, тому що при якісь ситуації ви їх використаєте і вони вам обов'язково знадобляться. Тож недооцінюйте Чорногору і загалом наші Карпати, тому що більшість трагічних випадків є наслідком якраз переоцінки своїх можливостей і недооцінки того, що ви можете зустріти в горах. Про заявку. На сайті Державної прикордонної служби є і форма подачі заявки, і зразок цієї заявки. Ми її подавали в середу. Обов'язково з собою беріть роздрукований варіант. Обов'язково беріть військово-облікові документи. В нас їх перевіряли двічі, і військові, і поліція. Тому, якщо ви їдете в зону, контрольовану прикордонним загоном, у вас все має бути в порядку. Розумієте? Такі часи, треба бути готовим до всього. Ми пережили цю зиму, прийшла весна, світить сонечко, співають пташки, і це вселяє надію. Принаймні, надію на нові походи. Тож бережіться і зустрінемося в нових відео.